Гарні аксесуари для оселі завжди додають настрою, привертають увагу, особливо якщо вони виконані власноруч і зроблені за спеціальною технологією. Сьогодні ми розпитаємо у майстра, який прийшов вже до нашої студії, це Сергій Вагін, як він зробив їх і що ж то за технологія була використана у цих роботах. Ми бачимо поки що, як вони лежать, ці підвіси, але ми вже за мить подивимося, як вони можуть виглядати у повітрі. Отож, дякуємо, що прийшли, пане Сергію. Що це у вас за такі цікаві підвіси? Ну, тобто це декоративні підвіси, які можна використовувати просто для декорації приміщення, для декорації яких-небудь назовні їх використовувати, бо ці штуки зроблені з нержавіючої сталі, і їх можна вішати. І на вулиці можуть висіти, так? І нічого з ними не станеться. Ні дощу не бояться, нічого. Ой, я зараз покажу просто, як це все виглядає. Ну, просто неймовірно, просто гарні. Ой, от коли воно почало вже рухатись, ну, це ж взагалі якесь диво. Саме так. Я зараз покажу ось цей поки що підвіс. Він має форму таку цікаву, так? Давайте я покажу. А що, він ще може якось крутитися? Ну, ми їх продаємо в такому плоскому виді, щоб вони не пошкодилися під час транспортування. Але їх достатньо просто розгорнути, щоб їх ось так робиться. Оце так, зробити треба так. Ой, подивіться. І воно перетворюється на таку штуку. Ой, як гарно, ну просто неймовірно. Така штука починає крутитися і стає об'ємною, набуває форми, і все, і з'являється якесь диво в вашому житті. Клас, дуже гарно, дуже гарно. Я тільки що ви бачили, я показувала вам просто пласку цю річ, а тепер подивіться, як вона зараз виглядає, ну просто неймовірно. І якщо її ось так покрутити, я не знаю, я так не вмію крутити, як ви, я не вмію. Все вірно. Ой, подивіться, вона тепер почала крутитися зовсім інакше, ну просто неймовірно, клас. А вона може бути з підсвіткою? Якоюсь. Як це можна зробити? По-перше, ця штука рухається сама під час вітру, або там під вентилятором, або на сквознячку повісити, чи під кондиціонером, і вона буде сама рухатись. Її можна найкраще, якщо світло буде позаду вас, і світити, і воно на відбиванні. На контрасті, так? Буде так віддавати якимось контрастним кольором. І воно видає ілюзію такого об'ємного тіла, хоча насправді, от бачите, тут ще така крапля є. Ой, яка шикарна крапля. Подивіться, як це виглядає. Дивіться, ось вона вже з'являється. Отут ця гарна крапля. І коли її правильно рухати, то вона стає просто неймовірною. І світло, коли потрапляє, можливо, буде відбиватися і тим кольором, який є на вас, чи у вашому приміщенні, наприклад. І це все теж буде додавати якогось такого особливого дивовижного сяєння. Чудові такі роботи. Пан Сергію, я, знаєте, завжди задавалась питанням, як у вас взагалі виникла така ідея, як ви почали це робити, як ви складаєте ці деталі, нержавіюча сталь, що це таке, що ви з нею робите і як вона може такою бути? Вперше я ці штуки побачив під час подорожі у Європі. Вони мені дуже сподобались, а потім мама мені подарувала таку штуку пару років тому. І я так подивився на неї і думаю, а чому не зробити таку саму? Це була така просто спроба, і я зробив. Тобто це лазерне вирізання на лазерному верстаті деталі з листа нержавіючої сталі. Тобто тут нічого такого. Тоненький, ну він такий і є, так? Він оце такої товщини, як тут. Але ж я бачу, що тут наче трошки товстіший, ніж там. Чи так здається? Так здається, мабуть, так? То просто ілюзія. Ілюзія. І головне, що, знаєте, треба ж задати якусь форму. У вас вже з'явилися авторські екземпляри, немає таких ніде. І ви можете похизуватися тим, що у вас таки вони є зараз. Саме так. Власне, я ж спробував спочатку. В мене, по-перше, ця була подарена штучка була у формі краплі, тобто я спершу її зробив, потім зробив серденько. Ми вигадали А можна тепер ще серденько? Тепер нам вже треба подивитися, як вони всі виглядають. А як же ж? Оце диво, треба, щоб побачили усі глядачі, як це взагалі переливається. І воно, бачите, в чому тут ефект? В тому, що під дією того, наскільки швидко це крутиться, воно може набувати різних таких варіантів, які ми бачимо оком. І плюс ще воно відображається по-різному. Колір падає, світло падає. І ми бачимо, наскільки це може бути по-різному. От на прошлий Новий рік ми виробили ось таку штуку з бичком. Ну, тобто, це був такий талісман на рік залізного бика. Ага, залізний, ну правильно, так. Ну, тобто, тут ось таке було. Ось таку штуку ще зробили кругленьку. А бичок де там? А, он, бачите, всередині? Подивіться, будь ласка. А, ось як. Тобто, якщо він не буде рухатись, то ми його побачимо швидко. Ну, швидше, ніж тоді, коли він почне рухатись. І подивіться, от коли навіть повільно рухається, навіть коли це буде просто вітерець якийсь невеличкий, то все одно це таке от набуває чогось особливого. Так? Коли ми просто бачимо, ну, і можна по-різному, можна його і рухати, можна і просто на нього дивитися. Мені здається, що це взагалі складно в якому розумінні? В тому, щоб воно ще було об'ємне. Ну, одна справа – вирізати з листа, а інша – розгорнути так, щоб воно трималося. Ви ж бачили, я це роблю просто отак от раз і все. Це дуже просто зробити, ви можете самі спробувати це зробити. Ну, розігнути ви маєте на увазі, так? Ага, ви мені назад складете, а я розігну його. Будь ласка. Добре. Так, ну бачимо цей бичок, подивіться, як він виглядає. В такому вигляді поки ще не розвернутий, ось так він виглядає. Бачимо, що тут лінії, оці, які зроблені були на верстаті, вони лише ось тут з'являються, так, крутяться, і ось та форма, вона не до кінця відрізана. От за рахунок цього ми зможемо і повернути. От дивіться, отак от просто у різні боки тиснете. У різні боки, так. Бачите? Я вже починаю тут у мене виходити. А, так ще можна зробити, як вам і захочеться, так? Він може бути... Намагайтесь дотримувати рівної відстані між реберцями, і все вийде. Ага, ось так. Ну, бачите, у вас краще виходить, звичайно. Ви ж майстер, вже знаєте, наскільки це буде. Я просто боюсь його зламати. Воно не зламається, тому що воно зроблено з нержавіючої сталі. Ось так. Ну, більш-менш, так, зроблено? І ще може трошки ще тут ось так, ага, ось так іще зробити. І якщо ми далі його розвернемо, то він ось так буде вже триматися. Ось такий бичок, ну, просто гарний. Ви придумали і круглі форми, і формі зірочки, і, можливо, якісь кути ще є. Дуже багато всього. Велике розмаїття всього придумано вже. Ну, це такі штуки, які, на мій погляд, найбільш такі цікаві. Є ще, і я бачила у вас такі форми, коли ви можете зробити їх декілька, наприклад, і підвісити як ансамбль. Тобто не одна, наприклад, зірочка, а щоб зірочок було, не знаю, 10, наприклад, чи 9, і щоб вони трималися десь одна біля одної на різних відстанях. І тоді цей ансамбль, коли починає рухатись, це взагалі якесь видовище просто. Ну, виглядає дуже гарно, насправді. Ось так, що можна покрутити цю зірочку і подивитися, як вона буде рухатись. Ну, ось такі майстри є у нашому місті, я завжди дивувалася, мені здавалося, що це як треба подумати, що треба зробити якісь, можливо, замальовки спочатку, так, виміряти, а вже потім приступати до виготовлення. От як у вас процес відбувається? Ну, тобто, це все, весь дизайн оцих прикрас, я розробляю їх на комп'ютері. Звичайно, за допомогою механічних кадів, і потім віддаю креслення на виробництво, і мені там роблять оці штучки, мені їх на замовлення вирізають. Так, ну тобто насправді це ось такий процес, який в домашніх умовах, мабуть, дуже складно було б зробити. Чи якби у вас був верстат, то ви могли б це зробити? Ну, як ви думаєте? Колись-небудь він в мене таки буде. Ага, тобто це ваша мрія, так, щоб отримати такий верстат. Ну тому що це справді зробити. Зараз багато чого можна замовити і багато чого зробити, але якщо вже ви займаєтесь так серйозно, постійно цією справою, вона розвивається, то, звичайно, хочеться більше. Чи можна зробити, наприклад, великих розмірів це, щоб вони тримались, наприклад, десь в місті, щоб це було прикрасою, наприклад? Звичайно. Тобто можна їх хоч двометровими зробити, ці штуки, вони будуть працювати. Сама велика, яку ми робили, то була штука розміром 40 сантиметрів. Ну, 40 сантиметрів, ну це десь отака вона, так, десь була. А що то за форма була? Квадратик, це був ось такий квадратик, тільки такий здоровезний. А його теж треба було маленькими відстанями ділити? Саме так. Ага, тобто в ньому було дуже багато було таких ячейок, так, які можна було потім розтягнути і вже тримати. Чи якось він ще може розтягуватись, чи тільки така одна форма? Ця штука може тільки отак працювати. Ну, можна буде придумати щось ще. В мене зараз є в розробці такі дизайни цікаві спіральної форми. Тобто я ще з кольором граюся, намагаюся. Так, цікаво було би подумати, як буде з кольором. Чи підходить інший метал, окрім ось того, що зараз є, це нержавіюча сталь, чи може бути інший? Теоретично може. Це залежить від властивості верстата, який це все вирізає. Я експериментував поки що тільки зі сталью. Ну, можна і мідь спробувати, і алюміній. А кольорові метали, я що маю на увазі? Що, наприклад, зробити з кольорового металу щось так, щоб це було вже на вигляд трошки інакше. Ну, наприклад, у золотому кольорі, щоб це виглядало вже. Чи там, наприклад, у якомусь бронзовому, чи якось іще, щоб це вже було іншого стилю. То можна зробити, то можна просто покрити стальні детальки гальванікою. І вони набудуть якогось іншого кольору. Синій, золотий, там якийсь ще зелененький. А от ви казали, що вже експериментували з кольором, то ви вже почали фарбувати чи як у вас? То гальваніка. Тобто то осадження міді на сталеві вироби. Поки що експерименти не дуже гарні, тому я... Нічого не примінив. А чому? Тобто ви так пробуєте, чи вийшло, чи ні? Спробуєте свої сили, наприклад, покажете? Як тільки я вдосконалю технологію, так, щоб можна було цим хизуватися, я обов'язково це зроблю. У нас є магазинчик, там всі новини є, ну, я маю на увазі електронний магазин. І ми туди викладаємо одразу, як воно у нас виходить в серію, то ми це викладаємо. Я маю на увазі, то наш такий сімейний бізнес. А знаєте, от справді, це ж ви не сам це почали робити. Я з дружиною. Вдвох? Вдвох. А вона підтримує вас? Само собою. Чи може вона вам запропонувати зробити якісь там форми цікаві? Ну, от, не знаю, може їй захотілося б, наприклад, сердечко. Чи захотілося там ще щось? Чи, можливо, там каву зробити? Чи так можна взагалі? Зазвичай так воно і буває. Тобто вона каже, ой, а було б гарно зробити щось отаке, чи отаке. А ви потім виконуєте? Потім я саджуся ввечері, дітлахів повкладаю спати, саджусь з комп'ютером і починаю. А діти? Діти теж можуть долучатися до цієї справи? Чи їм просто подобається гратися? Їм гратися подобається. Ну, тобто, отака штука у мене, у наймолодшого, висить на колясці, він з нею скоріше засипає. А, ну так. Ну, вона справді така важкенька. Тут треба її добре, мабуть, міцно тримати. Ну, вона добре до себе привертає увагу. і дитина дивиться, дивиться і засинає. Це, так, це теж може бути як такий засіб, як для колискової, щоб у кімнаті у маленької дитини можна було там декілька причепити. Я, до речі, бачила, але бачила, що вони виготовляються з такого майже невагомого матеріалу і мають якісь такі ніжні, легкі кольори, щоб діти не лякалися, ну, щоб їм було там приємніше засипати. І такі вони, знаєте, від вітру колихаються. Угу. А чи тут, ну, чи це може бути, це вже така більш доросла така річ, ну, як на мене. Угу. Тобто вона може використовуватися десь для дорослих, в спальні дорослих може бути. Угу. А ну, для дітей, мені здається, що трошки легшою може бути. Чи, як ви думаєте? Ну, можна зробити його з алюмінію, воно буде легше. Алюміній можна пофарбувати анодуванням у різні кольори. Тобто так. Ідея саме та й сама. Сергій, а скажіть, ось та, ну, як воно чіпляється? Чи тут це все міцно? Що тут за дротик? І, ну, на яку висоту тут його? Чи можна його регулювати? Чи як ви взагалі рекомендуєте це робити? До чого підвішувати? Ось тут іще такий, ну, такий варіант. А вона така, видно, що теж сталева, вона починає рухатись і набуває саме тієї форми, яку їй задали. Все, вона більше ніяк не може рухатись. Так? Ну, тобто ми їх продаємо з таким підвісом, це півметровий тросик. Він достатньо міцний, щоб його утримати. Ну, кілограм 20 на нього підвісити можна, я думаю. 20 кілограмів. Ну, тут, а тут скільки взагалі вага? Яка вага? Ну, така легенька. Вона може грам, там грамів 100, можливо. Щось так. Таке. Легенька, але все одно ж, як то кажуть, да, діти, щоб не пошкодилися, щоб вони ж починають тримати, там, хапати, до рота запихати, ну так, щоб для дітей це було безпечно, щоб їм же захочеться дотягнутися, піднятися, от, і все, і відірвали. Ну, чи можуть вони відірвати оце? Тут же міцно тримається. Такі це кільця. Все міцно тримається, так, це все сталеві кільця. Ну, я можу сказати тільки те, що мої діти, скільки вони з ними граються, себе ще на разу не пошкодив. Нічого з ними ще. Ну, по скільки років дітям? Ну, наймолодшому 1,5, найстаршому 13. Ну, старший вже розуміє, що треба. І як, можливо, татові буде допомагати там вирізати. Подивимось. Так, можливо, він захоче. Якісь іще, можливо, дитячі там візерунки, дитячі формочки чи улюблених героїв також можна зробити. Це як ідея. Як ідея. Можна, можна. Ми робили гравірування на внутрішніх секціях. Там можна було зробити чи напис якийсь. Ім'я, можливо, букву якусь. Саме так. Так, справді, ви знаєте, Сергію, от цікава форма, цікава подача і дуже гарні вироби у вас виходять. Я ще наостанок покажу таки і ще раз ось цей такий, ну, таке сердечко, яке дуже вже сподобалося нам усім тут. І я просто його прокручу, нехай воно тут буде, нехай повисить і додасть вам гарного настрою, щоб все було добре. Пане Сергію, дякую, що прийшли до нашої студії. Дякую за запрошення. Справді класні роботи. Хочеться вам побажати успіху. Нехай далі народжуються ідеї нові, класні, нехай вони втілюються в життя. І щоб ви вже собі могли придбати той верстальний станок, про який ви мрієте, і щоб більше роботи можна було зробити. Ну, а ми з вами прощаємося вже сьогодні. Зустрінемось завтра о 13:30. До побачення.